Кажуть, що коли бог війни покохав царицю полів, з'явилась мінометна батарея. Зараз їдемо саме з мінометниками дивитися на їх божественну роботу та спостерігати, як вони знищують ворогів. Сьогодні працюємо з бійцями, які б'ють по ворогу з міномета калібром 82 міліметри. Звідси до ворожих позицій усього близько кілометра, а тому працювати треба швидко. Приготувавши міномети, отримавши координати, бійці готові вражати ворожі цілі. Очима мінометників є ось цей безпілотник. Оператор дрону стежить за ситуацією на полі бою та коригує вогонь, а потім доповідає про вражений об'єкт і відслідковує дії ворога. Ми майже та сама артилерія. Ми також можемо працювати на дальній відстані, можемо загасити вогневі точки ворога. Навіть деколи, кажуть, можна злякати танк. Росіяни не шкодують снарядів, кажуть наші захисники. Військовий із позивним «Шустрий» показує наслідки нещодавніх ворожих атак. Звертаюся назад, чую, що щелестить. Думаю, блін, ну що за фігня? Вроді дерева, вроді вітер такий був. Як почали гради прилітати, певно, пів касети точно вилетіли. Я вже 8 разів життям прощався. Я там колі якраз, ну, від машини, від автомобіля. Mm-hmm. Я ліфту колю, і навкруг мене, це як в фільмах, напевно. Все світиться, ввечері було, ну просто. Під час нашої роботи відповіді з боку російських окупантів теж не змусила довго чекати. Та поки ворог пристрілювався, наші мінометники встигли виконати завдання. Переконують, попри щоденні тяжкі бої, бойовий дух у них на високому рівні. Комусь цю роботу треба робити. Євген Онопрієнко, Єгор Трошкін, Євгенія Гордієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».